new special event, Kicking It in China. Premieres Saturday at 18:00 on Disney Channel. Disney Channel invites you to the 100 Acre Wood to have a Tiggerific time. It's gonna be great. When Tigger wants somebody to bounce with, anyone up for a little bouncing? He goes on a journey to find his family. A family full of Tiggers, you say? Yes, what's better than one Tigger? Surprise! More Tiggers on the Tigger movie. That's a wonderful title. Saturday the 8th of December at 11 on Disney Channel. Ta-ta for now. Беріть папір, олівець і гвалти. І дивіться серіал «Фінеас і Ферб» на Disney Channel. Будь разом з нашим героєм у новому серіалі від Marvel. Не хвилюйтесь, я його впіймаю. Вивчай його круті трюки. Ти обдарований, я зроблю з тебе справжнього героя. Якщо ми обнімемось, я розплачусь. О, супервипробування! Ви теж геній? Мені дуже приємно. Ой, незручняк. Людина-павук. Щоденник супергероя. Новий крутий серіал від Marvel. Нова серія в неділю о 9:00 на Disney Channel. This holiday season, Disney Channel has more presents for you than anyone else. So celebrate like never before with brand new episodes and holiday specials. Waiting for you to enjoy them. You can start opening holiday presents every day from Monday at 4 on Disney Channel. Кікі Гюнта. Крутіших не буває. Давай! Що? Сумнівів тут немає. І хай як їх тресе, ці хлопці можуть все. Кік Бутовський. О, ні, він знову! Щонеділі о 8:05 на Disney Channel. Чикарелі, чикарелі! Ласкаво просимо в Gravity Falls, де всі місцеві химерні. Детективи! На тебе чекає майстер Сус. Мудрість – це благословення і прокляття. І касирка Венді. Побачимось. Бувай, Венді! Усім стояти, це облава! Шериф Блац і його помічник Дорленд. Вони опеклися! Хто ще вважає таємниці Gravity Falls своїм домом? Дізнавайся щосуботу о 10:00 на Disney Channel. Почалися три...